Головний лікар Сергій Риженко каже, цей томограф сучасний і ефективний. Його можливостей достатньо, щоб побачити щонайменші пошкодження та будь-які уламки від снарядів. А це допоможе медикам швидше лікувати поранених. Іменно цей томограф ми заказували, тому що тут, в прийомному відділенні, вже пройшло 1300 ранених, яким потрібна була діагностична допомога. Нове обладнання тут же опробували. Вартість томографу – більше 8 мільйонів гривень. Два із них виділив «Приватбанк». Це ті кошти, які зекономили на минулому новорічному корпоративі. У зв'язку з подіями в країні його вирішили не проводити. Ще більше 6 мільйонів гривень пожертвували клієнти банку. Це средства, зібрані з наших клієнтів, які перечисляли гроші різними способами – в банкоматах, в терміналах, просто перечисляли на счета, і частина грошей «Приватбанка». Загалом із червня місяця минулого року благодійний фонд зібрав вже 23 мільйони гривень, повідомляють у «Приватбанку».